Для учнів 9-11 класів тут справжній клондайк можливостей розібратись у трендах, оцінити та прокачати свої навички. Ілля прийшов сюди, аби обрати заклад для вступу. Тепер, каже, залишилось розставити пріоритети. Я шукав те, що лично мені подобається. Наприклад, автотехніку. От мені подобається автомобілі, IT-технології, розробляти приложення. Я знаю, це прибильно і це мені може подобатися. Є навчальні заклики, куди я спокійно можу піти вчитися. Допомогти випускникові обрати майбутню професію, розповісти хлопцям і дівчатам, представники якого фаху мають найбільший попит серед роботодавців нашого міста і України. Така мета організаторів. Відкрив ярмарок професій виконуючого обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Він відзначив, у місті збережена система підготовки фахівців різних спеціальностей. З 2016 року, коли держава відмовилась фінансувати заклади профтехосвіти, у Кривому Розі не був закритий жоден технікум чи ПТУ. Для нас головне, щоб молодь нашого міста мала реальні перспективи, мала бачити, де можна навчатися, яку отримати професію, починаючи з професійно-технічної освіти, до вузової освіти і вузової освіти. Ми створили в місті всі умови для того, щоб молодь міста отримала свою освіту і мала можливість щасливо прожити все життя в нашому місті. Ярмарок професій – масштабний міський захід. Навчальні заклади підготували банери, виставки, презентації. Для зацікавлених проводять майстер-класи. Ми ініціювали проведення цієї ярмарки, де наші випускні класи, учні випускних класів, зможуть ознайомитися з переліком професій, з переліком документів, які вони мають подавати при вступі, з термінами вступу і з майбутньою своєю професією. Учасники ярмарки ознайомились із можливостями отримання закордонного досвіду навчання за проєктами обміну. Зокрема, завдяки міжнародній студентській програмі «Erasmus Plus» чи програмам подвійного диплому. Професії, які можна отримати в Кривому Розі, популярні і затребувані. Чим більше молоді буде пов'язувати своє життя з нашим рідним містом, тим більше буде в нього яскраво виражений тренд розвитку. Тому я вдячний всім, хто прийшов, я вдячний молоді юні за їх цікавість, за те, що вони з надією і бажанням дивляться в майбуття. Ярмарок професій триватиме ще 2 дні. Місце знайомства з навчальними закладами – Палац культури металургів. Ігор Кононенко, Валерія Косигіна. Цей день.